п'ятниця, і традиційно о цій годині говоритимемо про особливі події та факти. У студії з вами Ольга Степуренко. Мої вітання. Сьогодні, 5 серпня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних українців – співака Бориса Гмирі та археолога, етнографа, історика Дмитра Єворницького. Також саме цього дня, у 1919 році, Нестор Махно оголосив про створення своєї повстанської армії. І головна подія сьогоднішнього дня у світі. У бразильському місті Ріо-де-Жанейро буде дано старт 31-й літній олімпіаді. Першим іграм у Південній Америці, другим у Латинській Америці після Олімпійських ігор 1968 року в Мехіко і першим з 2000 року у Південній Півкулі. Протягом 17 днів понад 10 тисяч спортсменів з більш як 200 країн, а також олімпійська збірна біженців розіграють рекордну кількість комплектів медалей – 306 у 43 видах олімпійської програми. І далі про інші нерядові події в Україні та світі. Україна та Малайзія узгодили активізацію взаємодії у сфері військово-технічного співробітництва. СБУ перевірить листування співробітництва так званого МДНР з українськими каналами. Кабмін планує підвищити пенсії у жовтні-листопаді. Сьогодні, як ми вже повідомляли, стартують 31-ші Олімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро. На головну спортивну подію світу Житомирщина делегувала 6 спортсменів у 4 видах спорту, які виступатимуть за збірну України. Це найбільша кількість представників за 25-річну історію незалежності нашої держави. Напередодні офіційного відкриття Олімпіаді в Житомирі урочисто підняли державний та олімпійський прапори. Далі у сюжеті Ірини Остапчук. 205 українських спортсменів захищатимуть честь держави у Ріо-де-Жанейро. Житомиряни зібралися, аби підтримати збірну. Сергій Кохан – один із тих, кого обрали для церемонії підняття державного прапора та олімпійських стягів. Був сьогодні вибраний з такої нагоди Олімпійського дня підняти прапор Олімпійського комітету України. Дуже переповнений емоціями. У збірній команді України 6 спортсменів із Житомирщини. Поміж них – гордість області Юлія Кілістратова. Її перший тренер впевнена, що спортсменка виправдає надії і цього разу. Я дуже, звісно, рада, що моя учениця, я з нею працювала більше 10 років, вже їде на 3-ю Олімпіаду. І можна сказати, що Юля – це дуже яркий представник олімпійців. Вона дуже ціленаправлена, трудоспособна, цілеустремлена. У збірну команду з дефолімпійських видів спорту на Олімпіаду житомирські спортсмени цього року не потрапили. Хоча в області є багато можливостей для фізичного розвитку людей з обмеженими фізичними можливостями. Аліна, наприклад, займається армспортом. А Сергій Деменчук, який багато разів представляв область на паралімпіадах, класичним волейболом. Вони теж бажають нашій збірній перемоги. В Житомирі в нас є спортзал «УТОГ», ми там тренуємося разом, і тренер є збірної України, який був Красношоков, він нас привчив до волейболу, і у нас в Житомирі гарно розвиває спорт волейбол. Я хотів би особисто побажати спортсменам бажання успіху, спорту і перемоги. Підтримати олімпійців прийшли і зовсім юні спортсмени. Наші українці там будуть виступати, я з радістю їх буду підтримувати. І мені дуже сподобалося на цьому відкриття. А ти хочеш бути олімпійським чемпіоном? Так, хочу бути олімпійським чемпіоном по атлетиці, легкої атлетиці. Багато житомирян сьогодні прийшло підтримати українських спортсменів на чергових Олімпійських іграх. Атмосфера, яка тут панувала, передасться за багато тисяч кілометрів. І ми впевнені, що вони повернуться з перемогою. Ірина Остапчук, Юрій Киричук. Новини Житомирщини. 50 лідерів учнівського самоврядування, школярів-активістів Житомирського району вирушили на екскурсію до Верховної Ради України. Там на них чекають чимало несподіванок і сюрпризів. Ні слава, ні воля. Гімн України
України заспівали діти перед відправленням у дорогу. У кожного з них були свої очікування від ознайомлення з діяльністю основного законотворчого органу країни. Верховна Рада є найвищим законодавчим органом, і ми хочемо побути в центрі цих подій, де приймаються найголовніші закони нашої країни, тому що це для нас цікаво, так як ми є самоврядування. Я хочу побачити, як там взагалі проходить звичайний день, як там люди працюють, як там гарно. Хочеться побачити відомих людей, хочеться розпитати в них, як все. Ідея подібних поїздок виникла ще минулого року, коли 240 дітей-учасників ВТО побували в Угорщині. І саме там їх найбільше вразила екскурсія до парламенту країни. Коли діти повертались, вони ділились враженнями, і найбільше враження було від того, що їх заводили до парламенту, і їм розказували історію їхньої демократії, і дуже багато фотографій, ну чарівних просто фотографій, там, де вони на фоні цього парламенту, там, де вони сидять в цих кріслах. А нещодавно я повернулася з Берліну і побачила там таку. Ось така практика існує, коли учнів старших класів везуть до парламенту. Учні-активісти Новогувінської і Озерненської гімназії, Баришівської, Вересівської та Левківської шкіл дізнаються про історію української демократії, побувають у царині, де народжуються закони. А ще у столиці на них чекає сюрприз. З нами буде зустрічатися наш земляк, віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко. Ось це завдяки його допомозі ця поїздка організована. І він, власне, чекає питання, він їх попросив, щоб вони підготували питання, щоб дати на них відповідь, оскільки на його прикладі можна дивитися, він від депутата місцевої ради, потім обласної ради, потім Верховної ради. Тобто він цей шлях пройшов. Організатори запевняють, такі екскурсії до Верховної Ради України стануть традиційними, і вони спонукатимуть школярів активізувати лідерську діяльність та проявляти ініціативу. Крім того, учні віком від 16 років дізнаються, що вони можуть брати участь у розподілі коштів Житомирського району, де віднині запроваджено партиципаторний бюджет, бюджет громадської участі. Житомир став причетним до драгонботу. Це вид спорту, що потребує злагодженості 20 спортсменів водночас, адже усім доводиться гребти на спеціальному човні. Це чимось нагадує більш відомі каної, втім у драгонботі обов'язково на носі човна є голова міфічного дракона, а у команді є стерновий і барабанщик. Житомиряни повернулися з перемогою з відомих міжнародних змагань з драгонботу. Спілкуючись з журналістами, розповідали, чому обрали такий неолімпійський від спорту та чим зачаровує така гребля. Все почалося 2000 років тому у Китаї. Саме тоді з'явився драгонбот, символом котрого були й дотепер лишаються голова і хвіст дракона на кожному човні. А ще незмінним є барабанщик. Саме він задає ритм 20 гребцям. Житомиряни заявили про себе у драгонботі кілька років тому. Команда наша існує житомирська з 2011 року. Команда називається «Сальса драгонбот». Дійсно, ми в минулому році створили асоціацію, обласну федерацію, точніше, висування на човнах дракон, і провели вже змагання, і вид спорту інтенсивно розвивається. Троє житомирських веслувальників – Юрій Бардашевський, Дмитро Мороз та Олег Біденко – у складі збірної України вибороли Кубок нації на чемпіонаті Європи з драгонботу, який відбувся у столиці Італії – Римі. Досягнення спортсменів є першим для команди нашої країни. Загалом за 4 дні змагань українські спортсмени здобули 21 золоту, 15 срібних та 7 бронзових медалей. В цій версії з'їжджаються найсильніші гребці і борються вони там за кубок, який переходить із рук в руки раз в 2 роки. Так само, як от в футболі, як в тенісі. У міській раді переможці розповідали і враження, і перебіг змагань. Втім, за кілька років існування житомирської команди наважилися попросити підтримки міської влади. На всі змагання, на які ми їздили з 11-го року, ми їздили за власний кошт. І стартові внески, які ми проплачували, також всі спортсмени, їх у нас близько 40 в команді. Це і дівчата, і хлопці. В драгонботі є різні класи, є мікс разом з дівчатами, є опен, це відкритий клас, це тільки чоловіки змагаються. Ну, хотів би попросити, можливо, якоїсь допомоги в участі в змаганнях. Тому що якби не було команди «Сальса Драгонбот», нашої житомирської команди, то, в принципі, драгонботу в Житомирі не було. Учасники з української команди зізнаються, під час змагань було нескладно, натомість особливо відповідально. Тут дуже важливо слаженість, командність, дух
як до цього виду буде відноситися вся команда. І в цьому виді перемагають тільки ті люди, які мають дух одної команди. Попри те, що драгунбот представлений на спеціальній олімпіаді неолімпійських видів спорту, в Україні такі змагання лише набирають популярності. А ось в азіатських країнах понад 150 мільйонів людей є фанатами драгунботу. І саме цей вид спорту є найбільш командним. Нашу щоденну франкіану з нагоди ювілейного року українського генія Івана Франка цього тижня ми продовжуємо інформацію на тему «Франко-пісняр». На слова Івана Франка написано понад 100 пісень. На музику їх поклали Микола Лисенко, Анатолій Костянатольський, Платон Майборода та інші відомі композитори. Чимало з цих пісень стали народними. На цьому все. Я вам бажаю гарних вихідних і лише приємних новин у житті. Це була програма про особливі події і факти. Як і всі попередні, вже у найближчі години вона буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Будьте здоровими!